Modlimy się, szanowny sędzio zakonny, drogi Pana Modlić, chłopcy dziewczęta, nie zbierajcie na swoje rekolekcje i pokłykania, żeby rozpoznać Bożą wolę. Także, gdy będą mi kochani z bliski i prawdziwce. W tej dzień, kiedy razem z parafii uroczysto chcemy świętować wspomnę na Twojej Świętej Anieli Mędrzy, jaką może mamy znajomą, bo bliższe jedyna znany św. Franciszek, św. Antoni, św. Faustyna, inni święci, jakie żyli że w naszym stuleciu, czy Maksymilian Kolbe, czy może ci z dalszych kroków, Святий Августин, Матір Його Моніка. Але через орден і діяльність сестер також хочемо собі приблизити, може не повністю якусь історію життя, бо можливо і це було б потрібне для якогось нашого збагачення, але саму постать і духовність Святої Анії, яка заснувала Ужгенські ордени, сестер, щоб звернути якусь особливу увагу на відродження християнського виховання. В такий евангелічний спосіб, скажемо сьогодні, звертаємо на увагу на те, щоб відродити в собі, відшукати, відкрити наново гідність Божої дитини. Це Євангелія, яку ми сьогодні чуємо, говорить нам про те, як Ісус прийшов до своєї місцевості і, як зазвичай було, пішов в синагогу, цей суботній Господній день святковий, дали йому Писання Святе і почав їм читати пророцтво, яке про нього говорить. Відкривати буде святим очі, потім слух, буде голосити рік Божої благодаті, проповідувати добру новину. Кохані близькі, сьогодні для нас слово новина це може найбільше асоціюється з телебаченням, з радіо, де ми слухаємо новості дня, події, які були. І сьогодні для людини звичайної, світської, для кожного з нас слово «новість» має негативний спосіб. Тому що бачимо в новинах, як говорять про землетруси, як говорять про вбивства, крадіжки, про кримінал. І ми б дуже здивувалися, коли б нам сказали якусь добру новину. Тому що зло завжди є найбільшим крикливим. Господь приходить на цей світ, щоб проголосити нам добру новину, щоб проповідувати нам Боже царство, яке вже є в нас. Тому що кожна людина створена на образ Божий, на Божу подобу. І те, хтось дуже гарно сказав, що все на цьому світі є святе. Все на цьому світі є від Бога. Все, що Бог створив, є Боже. Ця людина через свій гріх пізніше ламає цей союз з Богом, нищить цю єдність свого слова. І коли люди сьогодні ставлять питання, чи духовне, а чому сьогодні в церкві є розлад, чому сьогодні стільки різних конфесій, чому сьогодні таке інше діло розповідання, яке є одна відповідь, кохані, тому що є на світі гріх. І це ніщо інше. Тільки гріх ділить людей. Гріх на світі є сильний, що ділить любов народ. А в любові тільки єдність. І коли нас хтось запитує, де є насправді правдивий Бог, де є віра, де є ця правильність,
innymi słowami, cel Twoje mistyczne ciało Jezusa Chrystusa. Jezus jest Bogiem cel, a my z Jego członkiem. I jeśli jakomuś wypadku, jakiejś awarii, czy to stole, jeśli pracujesz z deką, jest nieuważno, wytynaje swój palec, ruchu, czy kogoś maszyna przejeżdża i wytrwaje się nowa wody, to trudno skazać, że dusza tej ludziny idzie w tej kusok ciała, wytrwać. Bo ludzina to dusza i ciało. Trudno skazać, że ten, kto wydrwał swój palec, ma nie duszą tego palca. Dusza zadrzaje się w jedności ciała. Tam, gdzie jest wierność, tam, gdzie jest ciało, powieścią, tam jest dusza, tam, gdzie jest jedność, mistyczną ciało Jezusa Chrystusa, tam jest Duch Święty. Duch Święty prowadzi cały. I tej jedności przez wszystkie brakowało ludziom, tomu, że od początku stworzenia świata, kiedy ludzina odmówiła słuchać Boga, kiedy ludzina nastąpi była, powiedzmy takim negatywnym słowem, zakłana na ten świat, Gospodź tylko jedno drewno zależy, każe nam te same biblijne, z innych drewna możecie spożywać. Ale diabeł każe, że bogaty budynek, wy będziecie znać dobro i zło. I ludzina wyciągnęła ruchu po te, co nie moje poczucie. Przez nieposłuszność wyszedł grzech w ten świat. I tomu, kiedy Gospodź daje swoje zapowiedzi, w Starym Zawiecie czytamy w Knidze Wyjścia: słuchaj Izraelu, Bóg nasz nie Bóg jedyny. Jego będziesz słuchać, kochać całym sercem, lubić całą duszą, a bliżej jak samego siebie. Починає ця заповідь до Бога, слухай. Тому що людина на початку Бога не послухала. І коли в 15-16 столітті, коли люди настільки робили різниці різних, ділити, це чоловік, це жінка, чоловік має більше прав, жінка менше, в сім'ї, в родині, в подружжі, в суспільстві, то, власне, сьогодні, коли ми речимо, бо є анархія, бо є фемінізм, бо ще інші якісь течення, то тоді не заради цього, а заради гідності людини відчула в собі це свята маніра мерчі, відчула, що потрібно рятувати гідність людини. Це не чоловік чи жінка, а на той час жінка була якось пригнобленою в інші. Потрібно було показати також це достоїнство, що Господь також має свою ікону в жінці і якесь особливе значення дає вона вихованню родин, сімей, вихованню молоді. Сестри проводять школи, дитячі садки, дитячі заклади, щоб входити в цей світ як у Бога посвячені особи, але нести цю добру новину, щоб люди, крім того, що чують про все інше, все погане, чули також, що є Господь, що є Бог, якому залежить на твоєму браті і сестру добрі. І, власне, як же важливе є це виховання. Виховання парафії для священника, виховання держави для наших наставників, для наших правителів. Якщо важливе є виховання дітей для батьків. І щоб тебе